І після провальних дебатів США великою інтригою є те, чи залишиться Байден у грі. І головний донор демократичної партії та глава Signum Global Advisors Чарльз Майерс заявив, що Байден повинен має лише 3 тижні, аби вирішити, чи братиме він участь у виборах, чи ні. І очікує, що більшість демократів публічно закликатимуть Байдена вийти з перегонів і висунути іншого кандидата. Інтрига тривала недовго, і сьогодні Джо Байден заявив, що не збирається покидати президентські перегони. Про це він сказав своїй віце-президентці Камалі Гарріс під час телефонної розмови. За даними CBS News, Байден визнав труднощі, з якими він зіткнувся за останні кілька днів, але чітко дав зрозуміти, що має намір продовжувати балотуватися і перемогти колишнього президента Дональда Трампа в листопаді.